Досить часто початковий період формування української державності розпочинають з акту проголошення незалежності 24 серпня 1991 року. Проте період 16 липня 1990 року, прийняття декларації про державний суверенітет, по 24 серпня 1991 року був визначальним у подальшій долі України. Вибори до Верховної Ради України у березні 1990 року показали падіння авторитету Комуністичної партії Радянського Союзу. На політичну арену виходять нові політичні партії. Вперше за багато десятиліть відкрито політики заговорили про незалежність України. Склалася ситуація, коли не тільки Демократичний блок, але й Компартія підтримували декларацію про державний суверенітет. Проте комуністи відмовились надавати декларації статус конституційного акту, що призвело до соціального напруження. В 1990 році відбувається перший відкритий виступ – страйк студентів. Непослідовною Верховна Рада України була й у вирішенні економічних питань. Прийнявши закон про економічну самостійність, вона гальмувала процес роздержавлення економіки та ринкові реформи. Визначальним у долі України став серпневий переворот у Москві 19-21 серпня 1991 року. 24 серпня 1991 року Верховна Рада України проголошує Акт Незалежність України та призначає на 1 грудня 1991 року всеукраїнський референдум для підтвердження акту. Одночасно з проведенням референдуму було обрано першого президента України Леоніда Макаровича Кравчука. Нове політичне керівництво держави, розпорошуючись на політичну боротьбу, фактично самоусунулося від вирішення насущних соціально-економічних проблем. Знижувався рівень життя населення, відбувалась криміналізація та тінізація економіки. Економічна криза охопила всі галузі народного господарства. Руйнування централізованого управління призвело до зупинки виробничих потужностей, зорієнтованих на колись загальносоюзний цикл. Основна увага приділялася базовим галузям промисловості, тоді як легка та харчова промисловості поступово занепадали. Кризові явища охопили сільське господарство, з якого надалі викачувались фінансові ресурси. Колективні сільськогосподарські підприємства та колгоспи не могли забезпечити потреби держави, ставали боржниками. Вихід з рубльової зони вимагав введення власної валюти, яке затягнулося до 1996 року. Стабілізувати економічні показники вдалося впродовж 1999-2001 років. Проте відсутність послідовних реформ, постійна політична боротьба за владу, у якого до того ж включилися кримінальні структури, на початку нового тисячоліття вилилися у чергову економічну кризу. Інфляції стали циклічними, поступово знецінювалась національна валюта. Українська економіка через свою криміналізованість втрачала інвестиційну привабливість. Клановість політичних структур унеможливлювала прийняття необхідних на благо держави законів. Права людини та громадянина стали лише конституційними деклараціями. Надія в українського суспільства з'явилася під час виборів президента України 2004 року, коли влада застосувала небачений до цього адміністративний ресурс – тиск на виборчу долю громадян навколо єдиного кандидата від партії регіонів та соціал-демократичної партії об'єднаної Віктора Януковича. Відповіддю на дії влади стала мирна помаранчева революція, перший відкритий виступ українського народу проти влади, проти кримінально-олігархічних кланів, проти закостенілої пострадянської системи, яка залишалася незмінною з 1991 року. Центром демократичного руху став Київ. Протягом листопада-грудня 2004 року масові мітинги дозволили відстояти основи демократичних принципів у Верховному суді України, який визнав другий тур виборів незаконним і призначив повторне голосування на 26 грудня 2004 року. Абсолютну перемогу здобув Віктор Андрійович Ющенко, якого підтримали 52% голосів. Проте нова, на перший погляд, реформована влада заглибилась у внутрішні конфлікти. Типовими стали протистояння президента України Віктора Ющенка з прем'єр-міністром Юлією Тимошенко, протистояння президента та українського парламенту, що призвело до відродження реакційних сил. У 2006 році, після позачергових виборів до Верховної Ради України, абсолютну більшість голосів здобула партія регіонів. Прем'єр-міністром України стає Віктор Янукович. Відбувається поступова реставрація та реванш політичних сил, що представляли великий бізнес та кримінальні структури. На президентських виборах 2010 року абсолютну перемогу отримав Віктор Янукович. Вкотре українська політична еліта через власні амбіції не змогла згуртуватися навколо єдиного лідера національного масштабу.
Дискредитуючи себе демагогією, популізмом, пасивністю у питаннях державного управління, демократична політична еліта програла і зрадила надії українського суспільства. Подальша історія – це історія протистояння народу і влади. Самоусунення політичних сил від боротьби призведе до трагічних подій листопада 2013-лютого 2014 року і черговим революційним потрясінням. В додаток до всього, з 2003 року починається відверта агресивна політика Росії по відношенню до України, економічного та інформаційного пригнічення України, газова війна, антиукраїнська пропаганда на телебаченні і врешті-решт україно-російський конфлікт на Донбасі, втручання, відверте втручання у внутрішні справи України. Коли ми, українці, візьмемо друг простенький підручник з історії власної держави, відкинемо всілякі амбіції, забудемо про старшого чи середущого брата і візьмемо будувати свою власну українську незалежну суверенну державу.